Таємниче турне Путіна в Дагестан спричинило розкол. Через витівку бункерного люди розділились на два табори. Сьогодні з'ясуємо, до якого належите ви. Соловйов перевзувся в польоті і тепер копає під Пригожина. Не здивуюсь, якщо вже десь на столі лежить донос. Що там із Суровікіним? Та хто понесе відповідальність за заколот в Росії, розбирають на головних телеканалах Росії. Ну і ми з вами про це, звісно, поговоримо. Друзі, ви на Фабриці новин, це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Ну що ж, дійшли до ручки, як то кажуть. Самі росіяни вже починають сумніватись в тому, що президент у них один, а не два, чи три, чи скільки там треба, щоб бути одночасно в декількох місцях. Або ризикувати життям одного, знаючи, що є кому замінити. Про що це я? Ну, звісно ж, про нашумівший візит Путіна до Дагестану. Хтось, надивившись кадри, як президент Росії без зазріння совісті розхажує серед натовпу народу, в чергове захопився його особистістю. А ті, хто з ряду хоч трохи думаючих, поставили чергове незручне запитання – як так? То кілометрові столи, то двотижневі карантини, то дистанція і все оце, а отут просто тобі на – і в гущу народу. Чи то бункерний нарешті дорвався до людей, тому що всі ці роки його просто тримали в заручниках? Чи то був несправжній Путін? Менше з тим. Друзі, навіть українська розвідка в офіційних коментарях повідомили, що він там не один. У нього роздвоєння чи розтроєння особистості. Нам це вже давно зрозуміло. Ми цю історію бачили неодноразово. Наприклад, в окупованому Маріуполі, коли псевдопрезидентові забули вставити щелепу. Але от реакція прихильників «Руського міра» веселить. Один з таких, до речі, друг Гіркіна. Хоча той сьогодні окремою статтею буде йти, висловився ж зі своїми підозрами в Телеграмі. Цитую. «Почему в Кремле Путін зустрічається з посетителями після їх двухнедельного карантина и на большой дистанции, а в Дербенте спокойно находится в толпе и даже обнимается и целуется с некоторыми гражданками. Как в таких условиях его охране обеспечить физическую безопасность президента? Что-то тут не то, похоже на театральную постановку, в которой Путин на самом деле не Путин». Кінець цитати. О такое. А хто ж він тоді, якщо не Путін? Гіркін у таких випадках називає його «ліцом, віддалено похожим на президента». Давайте і ми сьогодні трошки побудемо конспірологами. Подивіться уважно на ці фото. Ну як вам? За нас з вами детальний розбір вже зробили, тому звернемось до коментаря Невзорова. Я зацитую, а ви продовжуйте уважно стежити за всім сказаним і за фотографіями. Сегодня по всем скептикам-отрицалам темы двойников был нанесен мощный удар. Я уверена и авторитетно могу констатировать, что вижу совершенно разные лбы с разным рисунком, как горизонтальных, так и межбровных складок. Это очевидно. Дело в том, мимические морщины лба почти так же индивидуальны, как и отпечатки пальцев. Заметны усилия гримеров и косметологов, но добиться идеальной тождественности лбов им не удалось. Кінець цитати. Друзі, я вас прошу, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких речей. Чи ви проти конспірології, чи також підтримуєтесь такої ж версії з двійниками? І давно вже не вважаєте, що це конспірологія? Давайте побачимо, скільки нас. Мене просто ця історія дуже веселить. Я елементарно не розумію, чому не можна навіть з тими двійниками розібратись, розробити одну систему поведінки президента, щоб все вибудовувалось в логічний ланцюг. Начебто це має бути зрозуміло і пересічній людині, що вже говорити за спецслужби, які цим займаються. Але тепер повернемось до Гіркіна. Не можемо ж ми пропустити його теорії щодо цього. Він на ситуацію подивився трохи під іншим кутом і розставив інші акценти. Теж не менш важливі, як для розвінчування російської пропаганди. Процитуємо. Пока лицо отдаленно похожее на президента и совершенно не требующее соблюдения двухнедельного карантина, необходимого, чтобы попасть на прием к президенту, разгуливало по Дербенту, герой России Евгений Пригожин разъезжал по Москве, а потом по Петербургу. Кінець цитати.
Ну, звісно, щоб Гіркін і пропустив прізвище Пригожина, це неможливо. Але з огляду на те, що вже четвертий день, як російська пропаганда намагається відмазати Пригожина від злочину, який він вчинив проти Росії, якщо можна так сказати, ну, це дивлячись, з якої сторони подивитись, то цікавим є той факт, що попри заяви Картопляного, що Лисий вже давно в Білорусі, насправді ж Вагнерівець зовсім не в силці, а літає собі на приватному літаку туди, куди йому заманеться. Звісно, це не може не обурювати російську спільноту, яким Пригожин вже давно стоїть поперек горла зі своєю нахабністю і вседозволеністю. Ну, як російську спільноту? Спільноту в обличчі Гіркіна і всієї його команди розсержених патріотів. А я би ще сказала обіжених патріотів. Далі процитую. Судя по всьому, скоро по Первому каналу нам покажуть прямую трансляцію награждення Пригожина за заслуги при подавлении антиправительственного мятежа, предпринятого группой летчиков вооруженных сил РФ, доблестно уничтоженных бойцами ПВО Вагнера. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли, як би там незадоволені патріоти не висловлювали своє фе, в Росії ніколи не працюватимуть закони. І ця ситуація тільки доводить це. Всі все розуміють, як сказав чоловік Бабрисян, але просто роблять вигляд, що нічого не сталося. Ну, якщо не враховувати той факт, що після цього неприятного інцидента Путін, як скаже, літає від одного історичного виступу до іншого. А всі пропагандисти, як заведені, намагаються зробити з нього героя. Ну, крім деяких зальотних, які хочуть хайпанути і здатися інакомислящими. Але насправді так само облизують Путіна вздовж і впоперек. А чому це могло случиться? А хто виноват за те, що це в принципі произошло? Я спрашиваю, а як це можливо було? Ну, от чоловік, кому давав оружие Міноборони? Вони на Авіто покупали? Ні. А есть закон про то, что... А может, я тоже постучусь в такой кабинет, постучаться, два бронетранспортера и три мига купить? Где? Все-таки хотелось бы понять, а кто за это отвечал и проморгал? Тепер давайте подумаємо, на кого це Тегран натякає. Невже замахнувся на самого Путіна? Як думаєте? Чи може знову нещасний Шойгу за все получить? Мені чомусь здається, що натяк тут не на вождя, а на когось таки з ісполнітелів. Адже у росіян завжди так. Цар хороший, боярі плохі. Або ще один варіант. Винуватці вже визначили в Кремлі. А ці прихвостні просто готують підґрунтя в головах у росіян, що за заколот має хтось відповідати. Але хто б це міг бути? Можливо, той Суровікін, який, по одним даним, не виходить на зв'язок півтижня, чи той Суровікін, який приїздить на нараду в Ростов. А про це, до речі, повідомили російські пабліки. Ну, їм, звісно, всі повірили. Вони нещодавно писали, що нас чекає історична промова Путіна, яка змінить долю Росії. Більше ми на це не поведемось. Так сказала, більше, наче ми колись велись. Власне, менше з тим. Заплутана історія, але, як кажуть, дима без огня не буває. Все ж таки, повідомлення про те, що Суровікін знаходиться під арештом в Лефортово за те, що, можливо, був негласним учасником заколоту Пригожина, доволі впевнено звучить. Але побачимо згодом. Слона в кімнаті ж не сховаєш. Когось Росія за своїми традиціями має зробити винним і покарати привселюдно. Можливо, саме зараз розглядається кандидатура. Якщо це не Пригожин, а це не він, бо ми бачимо, яка кампанія на його захист і виправдання була розгорнута з подачі самого Путіна. Якщо це не Шойгу, бо в історичній промові Путіна так нічого і не було сказано про його відставку, то залишається вже й не так багато кандидатів. До речі, Соловйов, який нещодавно просто боготворив Пригожина і закликав записуватись в його злочинне групування, зараз вже змінив риторику. І я вам скажу, вона вже не така комплементарна. Сам пропагандист і його запрошені експерти обурюються сумами, які виділялись Пригожину з держбюджету. Цікаво, що коли вагнерівці заявили, що взяли Бахмут, то росіян не бентежили ні фінансові ресурси, які були витрачені на це, ні людські. Что теперь докорінно изменилось? А что такое частная военная кампания? Вот частная в чем? Если выясняется, что все за счет государства, оружие за счет государства, привлечение заключенных невозможно без государства, то в чем частность?
Извините, президент сказал 86 миллионов на содержание, миллиардов на содержание и 112 – это страховые выплаты. Це не содержання, це друга стаття. Це щодо забезпечення Пригожина і його бійців. Але ж тепер, після того, як він насмілився зробити крок проти керівництва РФ, ну так, доволі кволий і незрозумілий, але тим не менш. Так от, коли він його зробив, то тепер і Бахмут для Соловйова вже не такий масштабний героїзм. Пропагандист просто тролить Пригожина за його силку в Білорусі і висміює будь-які його наміри щодо подальшої діяльності. Цікаво, як його не покарали фізично, але непомітно, я би сказала, в часному режимі. Цькують за невдалі кроки, які ще півмісяця назад були героїчними. Зараз виходять на всякі заголовки іноземних газет, я би взяв Україну за день. Ну, да, мабуть, взяв би Україну за день. Правда, Бахмут брав 200 з лишнім днів, а всю Україну взяв би за день. Ну, в цілому росіяни так вчиняють завжди. Сьогодні герой, завтра зрадник. І навпаки. Все дивлячись від ситуації, як каже Симоньян. Наостанок хочу вам продемонструвати ще один прецедент скорого розвалу Російської Федерації. Не дивлячись на те, як по Геббельс ТВ розповідають про героїв на фронті, про те, як російська армія тільки в ході українського контрнаступу знищила майже 300 танків і майже 1000 бронемашин, з фронту для них, на жаль, але як є, приходять інші новини. В стилі «Нас кинули, в нас нічого нет, і нас теж практично вже нет». Представляю вашій увазі російських героїв, яких зі 150 залишилось близько 20. З їх манери говорити можна зробити висновок, що солдати прийшли на фронт з міст не столь віддалених. Хоча, може, на болотах так всі розмовляють, не знаю. Але навіть самі росіяни, які займаються пропагандистською діяльністю, не в захваті від почутого. Про їх реакцію згодом, а зараз послухаємо вояків. На передке, где мы были, нам не поставлялось БК. Нам не поставлялись ни вода, ни продукты питания. Не вывозились 300-е. До сих пор там гниют 200-е. Их никто просто не забирает. Отдаются ужасные приказы, которые, в принципе, даже не стоило бы выполнять. Вообще, мы вообще считаем, что нас просто обнуляют. Вот это лично вот мое мнение, мнение пацанов, что нас вот было 150 человек. Да, вот наш остаток из 150. Три месяца мы служим, нам ни разу не заплатили зарплату. Сейчас нам приехали и сказали, пацаны, надо ехать в приют, наверное, передок опять. Ну, а тепер, щоб не бути голослівною, процитую Познякова, який нарешті вже визнав, що це не фейк, не вкид, а реальна ситуація росіян на фронті. Цитую. Это уже не ЦИПСО. У президента была возможность начать все кардинально менять в стране. Но вместо этого решили оставить все как есть. Если так дальше пойдет, то рано или поздно мы сможем получить еще один мятеж. Только неконтролируемый и без лидера. И он для нашей государственности будет уже последним. Кінець цитати. Ну, не наврочити б. Друзі, на сьогодні це все. Ну, а ми щодня продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж можете нам у цьому допомогти. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити все найважливіше і найцікавіше, а також ставте лайки цьому відео. Зустрінемось в коментарях. Я думаю, вам є що сказати. А, і чекаю, звісно, ваших версій щодо Путіна, якщо ви ще не написали. Побачимось.